Вітаємо в інтернет-магазині «Сонце Сад». В нас ви можете купити різноманітний товар, прочитати статті, підписатись на розсилку журналів чи переглядати електронні журнали. Як купити товар? Шукайте товар, який вас цікавить, або через відділ товарів, або через пошукову стрічку. Робити через відділ товарів ви можете, обравши в підрозділі товар, який вас зацікавив. Наприклад, абрикоси. У вас на сторінці з'явиться асортимент товару абрикосів, який існує для продажу. Після того, як ми перейшли до товару, ви вибираєте необхідний товар до кошика. Так додаєте всі необхідні товари. Відправивши в кошик всі товари, переходите до оформлення замовлення. Перейшовши, ви можете переглянути асортимент, що ви додали, також збільшувати або зменшувати кількість будь-якого товару. Якщо у вас є промокод на знижку, то вказуйте його в стрічці «Промокод». Далі ви заповнюєте обов'язково дані отримувача, щоб отримати товар. Електронну пошту, прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону, за яким ми можемо з вами зв'язатися, спосіб оплати, спосіб доставки. Якщо це доставка новою поштою, то вибираєте область, місто, відділення нової пошти. Якщо це доставка Укрпоштою, то обов'язково вказуйте поштовий індекс, область, район, місто, вулицю, дім і номер квартири. Якщо хочете самостійно забрати ваш товар з Жорнівки, зазначайте вивіз, самовивіз Жорнівки. Внизу ви бачите суму вашого замовлення. Сума замовлення має бути не меншою, ніж 200 гривень. Якщо сума менша, то потрібно додати до мінімальної для завершення замовлення, збільшивши кількість вже обраного товару або додавши новий товар. Після того, як набралася відповідна сума, нажимайте на кнопочку «Зробити замовлення», щоб ваше замовлення було відправлено. Вітаю! Ваше замовлення зроблено. Після цього на вашу електронну пошту прийде від нас підтвердження про прийняття вашого замовлення. Очікуйте на дзвіночок від оператора, який вам зателефонує перед відправленням замовлення.